Єдині в області. У Дніпрі перші випускники інклюзивної школи отримали посвідчення. Зараз їх двоє, але навчання вже проходять 10 майбутніх водіїв. Про те, як складають іспити в особливій школі і які емоції вирують у майбутніх автомобілістів – далі в сюжеті. Софія складає практичний іспит з водіння. Це фінальне випробування для майбутнього водія. Момент напружений, але дівчина у собі впевнена. Їжджай ззаді, за тобі восьмерка і розвернешся. Софії 27. З дитинства дівчина прикута до інвалідного візка. Про проблеми з переміщенням по місту знає не з чуток. Тому вже давно мріє про власне авто та водійські посвідчення. Це розв'язані руки, це не транспорт, який в Дніпрі є в більшості випадків просто недоступний. І це не таксі, а просто сів за кермо і поїхав, не прив'язана ні до чого. Автоспецшкола з'явилася у Дніпрі навесні цього року. Софія стала її першою слухачкою. Особливість в тому, що в рамках цього проєкту це перші люди, які на території Дніпропетровської області успішно пройшли навчання, а саме громадяни з інвалідністю, які потребують транспортні засоби з ручним керуванням. Софія іспит склала і отримала довгоочікуване посвідчення. На своїй автівці буду подорожувати Україною, ділиться випускниця. Та назву треба, та точно. Ваші емоції? Я дуже довольна. Це я давно цього хотіла і нарешті є посвідчення і можна вже працювати далі. У сервісному центрі кажуть, зараз їх заклад має дві обладнані машини для складання іспиту. Час екзамену – 20 хвилин. Тож за один робочий день центр може прийняти до 16 майбутніх водіїв. Все є, пандуси для підйому, спеціальні уборні для цього, кабінет для прийняття іспитів, тобто на 8 осіб одновременно. Потім у нас все облаштовано для транспортних засобів. Нам надається транспортні засоби від автошколи, які обладнані ручним управлінням. Тобто ми готові приймати хоч кожного дня людей з інвалідністю для того, щоб вони отримували послуги для нас. Наразі в інклюзивній автошколі Дніпропетровщини навчаються ще 10 слухачів, які незабаром зможуть осідлати залізних коней. Даниїл Ніколаєнко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».